Дату одруження, 5 травня, молодята обрали символічну, бо сподобалася магія чисел, зазначила Юля. Дівчина згадує, рік була нареченою. Весілля планували відгуляти в травні, поки квітне бузок. Оскільки заяву на реєстрацію шлюбу подали ще до карантину, тож змінювати дату не збиралися. А вигадали інший спосіб святкування разом з близькими та друзями. Це давня мрія. Я хотіла, аби в мене був букет з бузку. Я ще в 16 років бабусі казала, що я хочу саме такий букет. Тому і обирали травень. Нам дзвонили вже, коли почався карантин, і коли було відомо, що не можна буде, аби в приміщенні було понад 10 людей. Це з урахуванням нас, працівників РАЦУ, фотографа та гостей. Нас попередили, що ми повинні бути в пальчатках та масках, але ми вирішили не відміняти наше рішення. Тож зранку, в день весілля, я відвіз Юлю до її подружки на макіяж і зібрався сам. Для мене збори в цей день були як і в звичайний день. Всі гості у нас були в перчатках, в масках. Всі гості у нас були в масках, в пальчатках. Я ввечері перед весіллям обшивала свою маску мереживом. На церемонії нам дозволили зняти пальчатки і маски, аби зробити світлини. Співробітники також були і в масках, і в пальчатках. А на саму церемонію ведуча зняла. Наших гостей було 6 осіб. Ми вирішили створити діалог в соціальній мережі і запустили прямий ефір. Ми вели трансляцію, наші близькі підключалися до нас і писали свої коментарі. Працівників РАЦУ про нашу вигадку ми не попереджали, але ніхто не був проти. Зараз ми підемо, пожалуй. Продовжили святкувати вже за допомогою онлайн-платформи Zoom. 5 годин поспіль молодята були на зв'язку. Завчасно ми створили зустріч в Zoom. Туди ми запросили всіх наших друзів. Додому нікого не запрошували. Були лише ми, дідусь і брат з дружиною. На зв'язку з нами були 4 країни. Всі знайомилися один з одним в онлайн-режимі. Всі вітали і по черзі казали тости. Подружжя мало не лише незвичайне весілля, а й історію кохання. Познайомилася пара 13 років тому. Юля із Запоріжжя, Роман з Первомайська Луганської області. Спілкувалися по телефону та в інтернеті, а 2 роки тому зародилися їхні стосунки. І лише 3 місяці тому Рома переїхав до Запоріжжя. Спілкування підтримувалося дружнє, жодних почуттів у нас не було. А 2 роки тому ми зідзвонилися. Спочатку я виставила своє фото в соціальній мережі, Рома його прокоментував. І я подумала, що треба зідзвонитися. Оскільки ми жили в різних містах, то бачилися рідко. Дуже багато часу забирала дорога. Освідчився Рома мені під час відпустки в Єгипті рік тому. Це було дуже романтично. Я спочатку сказала «ні-ні-ні», але не в сенсі «ні». То, звичайно, було так. Я просто не могла повірити. Вже минуло 2 роки, і немає такого дня, щоб ми не спілкувалися. Ми довго вирішували, хто до кого переїде, і довго приймали це рішення. Юля й досі не знайома особисто з моєю мамою, бо мама живе в так званій ЛНР. Тож з мамою спілкуємося лише по інтернету поки що. А я з Юліною мамою знайомий. Наші родини, виходить, також між собою ще не знайомі. Нині молодята готуються до виїзної шлюбної церемонії, задля якої Юлі шиють весільну сукню. А головне, подружжя чекає, що їхні батьки та рідні зможуть приїхати до них і нарешті всі познайомитися безпосередньо, наголошують молодята. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.